унікальний Чинадіївський замок на Закарпатті через пандемію коронавірусу опинився у величезній скруті. Він зачинений для туристів, а традиційні фестивалі, виставки та концерти, які проходили тут чи не щотижня, вже другий рік скасовані. Дійшло до того, що коней годувати нічим, каже художник Йосип Бартуш, котрий вже 20 років орендує і поступово відновлює цей середньовічний палац. Від держави фінансової підтримки немає. Тут люди гуляють завжди, а тепер нікого. Це дуже сумно. Замок Сент-Міклуш у закарпатському селищі Чинадіїво у великій скруті. Через пандемію коронавірусу палац не заробляє на себе. Нині він закритий для туристів. Традиційні фестивалі, виставки та концерти, які проходили тут чи не щотижня, уже другий рік поспіль скасовані. Будівлю утримувати ні за що, каже орендар замку художник Йосип Бартуш. Він вже 20 років разом з дружиною відновлює середньовічну пам'ятку. Каже, минулий рік протягнули на заощадження. Та запаси вичерпані. Ви бачите ланцюг, бачите надпись «Карантин», людей нема, замок спить. Запаси, котрі у нас були, вони вже давно закінчилися. Господарство велике, потребує багато затрат. Площа замку понад 600 квадратів. 2,5 гектари, парк та конюшня. На електрику, догляд за територією, утримання конюшні, грошей вже немає. Коні геть схудли. Вони набагато були масивніші, ну, теж відчувають на собі карантин. Чинадіївський замок – пам'ятка архітектури національного значення. Належить державі. Та від неї немає ніякої підтримки. Скрута змусила Йосипа Бартуша звернутися по допомогу до громадськості. Сільська рада та місцевий меценат купили для коней соломи. Це на кілька днів. Небайдуже закарпатці надсилають гроші, хто скільки може. Невеликими сумами. Але якщо кожен з нас трошки зможе закинути, то це зможе зробити маленький внесок, але в загальному великий для відновлення цього замку. Доглядати і відновлювати замок художнику допомагає волонтер. Поки локдаун, він реставрує унікальні кам'яні стіни 15-го століття, знімає з них непотрібну штукатурку. При відвідувачах таку роботу не виконати. Магазин із будматеріалами пішов на зустріч, відпускає товар у борг. Шукаємо, яким розчином краще законсервувати, от, щоб все-таки бачили оригінальні стіни. За роки оренди художник з дружиною перетворили закинуту і напівзруйновану будівлю замку у культурно-мистецький центр. Реставрують пам'ятку за європейські гранти. Цьогоріч планують в одному із оновлених залів відкрити музей скіфської та кельтської культур. Частина експонатів тут уже є. Нині митці понад усе мріють, щоб цей романтичний замок кохання знову ожив і зміг заробляти на себе. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, «Факти», ICTV. We'll be right back.